Великдень – світле свято Христового Воскресіння, яке повинен відчути кожен. Саме так вирішили у благодійному фонді «Заради добра». Людям із міста та району презентували подарункові пакети. У символічний великодній кошик входить набір найнеобхідніших продуктів харчування. Подробиці благодійної акції у наступному сюжеті. Олія, яйця, ковбаса, шоколад та красуня – паска. Саме так виглядає продуктовий набір. Сотню таких благодійний фонд «Заради добра» за сприяння депутата обласної ради Богдана Гдичинського подарував інвалідам та пенсіонерам. Уже другий рік поспіль вони організовують таку акцію. Мета – допомогти людям, які потребують нашої підтримки. Перед Великодній тиждень – хороша нагода, аби зробити добру благодійну справу. Такі прекрасні передсвяткові, вже, я так сказав, дні, тобто всі чекаємо світлого свята Христового Воскресіння. У нас сьогодні вже традиційна друга за ліком щорічна акція «Великодний кошик». Тобто це ми формуємо такі так звані умовні великодні кошики, в які ми кладемо продуктові набори для людей, для незахищених людей, одиноких людей, інвалідів нашого міста та району. Подарунки будемо розвозити по району особисто, а також через відділення територіального центру міста Коломия. Всім бажаю зустріти це свято Воскресіння в гаразді, в добробуті, бути всім з родинами в цей день, бути всім щасливими, веселими і вміти святкувати, бо, на жаль, деякі люди не вміють святкувати на це свято, завжди там присутній алкоголь. Я хочу побажати, щоб ми його зустріли, перш за все, духовно та щиро, як по-людськи і по-християнськи. Вирішили підтримати ініціативу громадська організація «З надією на добро». Саме вони додали до продуктів неодмінний великодний атрибут – паску. Правління та актив громадської організації, працівників та ветеранів сфери торгівлі та громадського харчування Коломийщини «З надією на добро» долучилися до благодійної акції «Великодній кошик». Найбільш долучилися до цієї акції Ганна Перцович, Ганна Буртник, Остафійчук Галина, Магаз Галина та Марія Булидзюк. Всі, хто отримав подарунок, дякували за невелику, проте таку потрібну допомогу. Богдану Петровичу Гречинському за його турботу, за його ласку, доброту, милосердя до таких бідних людей, таких, що неможливо і не можуть собі купити цю, придбати ці продукти. А ми щиро дякуємо за ці продукти, за цей хліб насущний, за те, що нам Господь подарував від імені Його, бо Він нам допомогу дає.